До купального сезону готові. Черговий прорив теплотрас в Києві. Тепер на Оболоні. Аварійні служби як водою змило. Дмитро живе в 23-му будинку на Оболонському проспекті. Він став очевидцем аварії на теплотрасі. Було все тут у воді. З вікна можна було побачити, що лавка постійно, поступово вона під воду йде. Виходжу в магазин, ще було, тут на поверхні все, повертаюся, все вже під водою, все якось, не знаю, ламається, чи все у воді. Її все більше і більше. Місцеві телефонували комунальникам від самого ранку. Відповіді не дочекались. По телефону ЖЕКа, водоканал мы звонили, но это было еще 9 не было, никто нам не отвечал. Это с утра лилось еще, началось, наверное, до 8 часов. Я уходила к 10 ближе из дому, еще лавочка была на месте. Такі потопи в дворі не рідкість. Нещодавно через аварію знесли дитячий майданчик. Місцеві скаржаться, це було єдине місце для розваг малечі. Дорогу через постійні прориви теплотраси навіть не ремонтують. У нас біля дому постійно оце провали. Даже вже не ложать асфальт. Дійсно, скільки оце, то там, то там, то там, все провали. Скільки можна? Так візьміть, положіть трубу. Нормально на всій дом, де, бо один раз в місяць, два рази в місяць. Оце такі провали. Комунальники приїхали на місце аварії тільки за 6 годин. Пояснення, що найменше 1,5 сотні аварій трапляється на день. 3 десятки бригад не встигають вчасно виїхати на виклики.